21-го столиці і команда СТН вже готова проінформувати вас про головні події сьогоднішнього дня. У студії працює Наталка Сопік. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. Близько 400 нечистих на руку міських чиновників вже звільнено. Та полювання триває, скільки ще посадовців позбудуться своїх насиджених місць. Садочок «Недобуд» на допомогу особливим малюкам. Вже до кінця року у Києві відкриють центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Старокиївська гора повністю ожила. За задумом видатного архітектора Авраама Мілецького, як змінилось обличчя історичної місцини і чиїм коштом. Лікування мистецтвом. Цьогорічний фестиваль «Гогольфест» спраглим до творчості відчинить свої двері вже цієї п'ятниці. Чим вражатиме цього разу? І до подій на Сході за минулу добу внаслідок бойових дій. Троє українських військових загинули, ще 15 бійців зазнали поранення та один зник безвісти. Від опівночі до 18-ї години сьогодні по всій лінії зіткнення зафіксовано 21 випадок порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, ворог обстрілює позиції сил АТО з великокаліберних кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї. Є непоодинокі випадки застосування терористами мінометів 82-го та 120-го калібру. Також окупанти використовують заборонену мінськими домовленостями артилерію, повідомляють у штабі. Для військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО, вибухотехніки проводять практичні заняття змінно-вибухової справи безпосередньо на місцевості. Військові сапери навчають бійців, як правильно діяти, коли виявлено небезпечний предмет чи саморобну вибухівку. Окрім того, фахівці показали, як власноруч виготовляти, а також як варто застосовувати вибухові пристрої, щоб не ушкодитись. На підриві справі дали ОЗЕ розуміння, що таке еквівалент взриву, що таке взрив непосередньо. Актуальність цих занять насамперед вона дає інформативну таку базу знань по маркуванню місцевості. Як оприділити, що це, провести розвідку боєприпаса, хоча б візуально дати собі змогу поняти, що це, чи мінометна міна, чи артилерійський снаряд, чи це протипіхотна міна, протитанкова міна, які міни, як вони приводяться вже в дію. Перспективи подальшої співпраці, зокрема, у вдосконаленні та розвитку столичної інфраструктури, обговорили мер Києва Віталій Кличко та регіональний гендиректор японської компанії Марубені в Європі, Африці та країнах СНД Наоа Івашіта. Віталій Кличко наголосив, що Київ потребує модернізації міського господарства та прагне до найбільш широкого впровадження сучасних зелених технологій. Своєю чергою гість запевнив у готовності допомогти Києву зробити місто більш екологічним та комфортним для життя. Нинішня зустріч стала продовженням перемовин, які відбулися під час недавнього візиту мера Києва до Японії. У Токіо йшлося про зацікавленість і можливу участь японських компаній у проєкті з реконструкції Бортницької станції аерації, у будівництві нового сміттєспалювального заводу у Києві, інвестуванні у транспортну інфраструктуру та інші проекти. Представникам столичної влади, ініціативній групі жителів Оболонського району та замовнику будівництва вдалося досягнути порозуміння щодо ситуації зі спорудженням торгово-розважального комплексу біля станції метро Героїв Дніпра. Протокол спільної наради, зокрема, зобов'язує замовника будівництва до 15 вересня звернутися до Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій для проведення експертизи щодо шкідливих наслідків бурових і будівельних робіт у колі станції метро. Також до четверга має з'явитися інформаційний стенд, де зазначатимуться конкретні види робіт з укріплення станції метро Героїв Дніпра та термін їх закінчення. А до 20 вересня замовник повинен надати копію усіх дозвільних документів на будівництво керівництва району та голові ініціативної групи. І 29 вересня мають пройти громадські слухання.
Та попри начебто домовленість, сьогодні ввечері кілька десятків активістів знову заблокували рух транспорту біля станції Героїв Дніпра. Протестувальники безперервно ходять пішохідним переходом, не пропускаючи ні приватний, ні громадський транспорт. Бере в акції участь із десяток бійців Азова. Поруч чергують кілька екіпажів поліції. Сакральну Старокиївську гору оновлено після облаштування сходів до фундаментів десятини церкви та трасування обрисів стародавнього першого храму. Благодійницьким коштом тут вдалося і повністю облагородити територію. Як змінилось обличчя історичної місцини, знають наші журналісти. Унікальне місце історичної спадщини відновлено. Після реконструкції Старокиївська гора повністю ожила за задумом видатного архітектора Авраама Мілецького. Відродження історичного серця Києва почалося наприкінці 2015-го. Почали з фундаментів десятинної церкви. Законсервувавши сліди храму разом із автентичними залишками південної та західної його стін, взялися за оновлення сходів та паркану з ліхтарями. Нині ж тут коштом доброчинців поклали край розрусі, здійснивши повне облаштування території. Скандалів було дуже багато. Спочатку сказали, що ми тут будемо будувати ресторан, потім готель, потім кафе, потім поставимо мафи, потім була знахідки, нібито знаходили якісь кістки, потім якась земля, яка з артефактами. Тобто весь час ми боролися. Саме завдяки наполегливості активістів, небайдужості благодійників та допомозі міста Сакрально-Старокиївську гору тепер не впізнати. Територію вдалося причепурити не тільки ззовні, аби ремонти простояли довго, тут передусім правильно спланували водовідтоки. Там, де була плитка вже зовсім непридатна, її замінили на нову. Але її не просто от вибірково міняли, знімали всю плитку, міняли трохи нахил поверхні, щоб водичка стікала, щоб не застоювалася вода. І потім спочатку максимально клали стару плитку, там, де не вистачало старої, тоді додавали вже новий пісківник. На велике перетворення знадобилося 4 місяці та 19 мільйонів меценатських коштів. На них тут встановили ліхтарі, які повністю відповідають проєкту Мілецького, а також лави, урни та озеленили територію. Завдяки новенькій системі поливу, сподіваються, в місті газон ще встигне потішити киян до холодів. Гарний парк завершує чудовий оглядовий майданчик. Ми спеціально навіть розчистили апсиду третього поверху нашого музею, щоб відвідувачі могли піднятися на найвищий поверх і милуватися красою подолу з музею. Але, звичайно, це не той краєвид, який відкривається звідси. Аби відкрити поділ усій красі для киян та гостей столиці, тут довелося провести санітарну чистку, вирубати чагарники та самосіяні дерева. Чим оборолися деякі активісти? Кажуть, 150 рослин знищено незаконно. Ми знаємо, що сьогодні декілька актів обстеження, які зроблені Зеленбудом. Ми знаємо, що декілька розпоряджень на очищення цієї території, що в травні місяці замовником був музей. Тому питання, що саме було зрізано, чи до якого акту воно має відношення, до якого розпорядження, це питання перевірки. Якщо ми встановимо, що хтось був винуватий і зробив це поза дозвільний спосіб, ці особи все одно будуть притягнуті до відповідальності. Утім, попередньо жодного злочину в очищенні занедбаної території в місті не бачать, тому просять не роздмухувати скандалів. Тим паче, що виглядом унікального історичного місця не опікувалися понад 30 років. Питання відповідно гігієнічної, вибачте за такий можливий вислів, очищення території від сухостою, зайвих дерев, це питання на часі. Але воно буде зроблено в законний спосіб, акт обстеження Зеленбуду, і сам Зеленбуд, я вважаю, має проводити ці роботи. Найближчим часом, сподіваються, у місті поновлять реконструкцію сходів на пейзажці, поки чекають остаточного висновку археологів. Чи справді ті під товщою ґрунту віднайшли давні кам'яні сходи 16 століття? Наталія Біловол, Антон Пожидаєв, телеканал Київ. До кінця року у столиці на зупинках громадського транспорту встановлять більше півсотні табло, повідомляють у «Київпостранці». Першочергово інтерактивні показчики з'являтимуться у середмісті та пересадкових вузлах. Крім цього, з десяток табло планують відремонтувати. Так, минулого тижня відновили роботу пристроїв на площі Льва Толстого та станції швидкісного трамваю «Політехнічна». А найближчим часом відремонтують на зупинці автобуса номер 101, що поруч зі станцією метро Петрівка. Ми будемо встановлювати також в центральній частині міста, да, на Бессарабці, будемо встановлювати інтервальні табло. На 2016 рік заплановано встановлено 150 інтервальних табло. На даний момент вже 60%, більше 60% табло встановлено.
Тим часом у Києві триває впровадження пілотних проєктів зі встановлення енергоощадних світлодіодних світильників на вулицях міста. Зокрема, вони вже з'явилися на Садовій, Володимирській, Панаса Мирного, Рогнідинській, Саксаганського, Івана Кудрі, Великій, Китаївській, бульварах Лесі Українки та Тараса Шевченка. Якщо експеримент виявиться вдалим, його планують поширити і на інші локації. В рамках експерименту вже більш 1500 світлодіодних світильників встановлено і розглядаємо можливість, наша лабораторія вивчає їх, щоб в подальшому впроваджувати в рамках енергоефективності. Чистки серед нечистих на руку міських чиновників тривають. За півріччя до правоохоронних органів передали 15 матеріалів аудитів столичних комунальних підприємств і структурних підрозділів міськдержадміністрації. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Загалом, за інформацією Департаменту аудиту та внутрішнього фінансового контролю, зареєстровано 94 кримінальні провадження, або вони долучені до матеріалів інших справ. Так, нещодавно екс-директору КП «Інженерний центр» оголошено підозру у розтраті коштів, виділених на реконструкцію Олександрівської лікарні. Нагадаю, торік у Києві звільнили близько 400 посадовців міськадміністрації структурних підрозділів. Серед них 47 керівників комунальних підприємств. У столиці відкриють центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. З'явиться він до кінця року у приміщенні дитячого садочка, який понад десятиріччя стояв недобудованим. У новоствореному закладі фахівці готуватимуть дітей до повноцінного життя у суспільстві. На Олени Тилії там був колись садочок. На сьогоднішній день там відкрито кілька кримінальних справ через те, що він був практично в готовності до 95%. Після того був закинутий з 2006 чи 2007 року. Ми знайшли кошти його реанімувати. Там будуть лікарі, будуть психологи, будуть реабілітологи. Вони будуть працювати як з дітьми, так і з батьками таких дітей, для того, щоб надати всіляку підтримку такого роду родинам. Підготовка до 75-х роковин трагедії Бабиного Яру триває. Зокрема, мер Києва Віталій Кличко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман взяли участь у виїзному засіданні оргкомітету з підготовки урочистостей. У національному меморіальному заповіднику вже облаштовано алею праведників, на яку перенесли пам'ятник загиблим у Бабиному Яру дітям, та алею мучеників. Також тут вимостили нові доріжки та зробили газони з автополивом, лавки з урнами, встановили 150 LED-ліхтарів та систему відеоспостереження. Крім того, у заповіднику з'явився пам'ятник розстріляним ромам. Під час інспекції йшлося і про встановлення пам'ятника українській письменниці Олені Телізі, яку разом з чоловіком розстріляли нацисти у Бабиному Яру 1942 року. Столичні рятувальники після літніх канікул продовжують просвітницьку роботу зі школярами. Сьогодні вони завітали до гімназії номер 109, де влаштували відкритий урок, під час якого розповідали про пожежну безпеку, а також показали, як потрібно поводитись у надзвичайних ситуаціях. Продовжить Ольга Киселевич. Гімназисти біжать не на урок, це лунає сигнал пожежної тривоги. На щастя, навчальний. Столичні рятувальники проводять відкриті заняття для школярів, навчаючи їх правилам пожежної безпеки. Не можна його оставляти самим, щоб він пригорів. Да, не можна. Тому що, якщо вогонь залишиться, якщо одному іскор полетить, може загоріти цілий ліс, тушити його. Ну, водою або піском. А якщо не можеш, щоб викликати пожежників. Я знаю, що в будь-якому класі має бути пісок, там, вода на запас. Ну, щоб в будь-якій школі було кілька запасних виходів, там, ну, щоб виходити. Вот. Ну, в мастейнах, там, де всякі треба, щоб були там, огнетушителі. На відкритому уроці умови відтворили наближені до реальних. На подвір'ї школи розклали багаття та показали, як правильно приборкати вогонь. Молодших школярів навчали користуватися вогнегасником, а доросліших – пожежним гідрантом. Діткам продемонстрували рятувальники, які знаходяться на озброєнні. Аварійно-рятувальний інструмент. Но основною метою є це попередження нещасних випадків, як в побуті, так і навчанні та в нашому буденному житті. Керівництво гімназії переконане, що такі уроки надзвичайно корисні, бо дають змогу закріпити отримані знання на практиці.
дуже потрібні і ефективні, тому що ну, українська душа така, що починаємо щось робити, коли щось сталося, а маємо упередити все і робити все для того, щоб не сталося якогось лиха, ну, зокрема, там пожеж і так далі. А якщо щось стається, то повинні чітко знати, як діяти в таких випадках. Відпрацьовані повинні бути чітко евако-виходи, і вони повинні знати, що вони беруть з собою. Такі масштабні навчання рятувальники проводять тричі на рік – у вересні, перед різдвяними святами та наприкінці навчального року. Оля Киселевич, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Театр, кіно, живопис, скульптура. У п'ятницю у столиці розпочинається один з наймасштабніших фестивалів сучасного мистецтва – «Гогольфест». Що чекає на відвідувачів, дізнались наші журналісти. Хто це? Ось таким театрально-музично-акробатичним шоу розпочнеться цьогорічний «Гогольфест». Перформанс поєднав багато жанрів, зокрема цирк, оперу, театр ляльок. У концерті, який відкриє форум сучасного мистецтва, звучатимуть нові пісні гурту «Дах Дотерс». Режисер дійства Влад Троїцький. Цьогорічний фестиваль багатий на театральну програму. 10 режисерів з різних країн представлять свої вистави. Значна частина програми – литовська. «Гогольфест» заточений на такі колабораційні проєкти, але... Литва в этом году просто впереди планеты всей. Они представили такую программу, ну, там, Коршунова, новая опера, это, вот, поверьте, Коршунова, кто не знает, это один из лучших режиссеров Европы. А це вже музична сцена. Трохи моторошні підземелля стали майданчиком для класики. Бункер колишнього Дарницького шовкового комбінату має чудову акустику. І для проведення концертів не потрібно навіть жодної підсилювальної техніки, розповідає куратор музичної програми. Цей простір ідеально підходить для класичної музики, як ви можете чути віолончель, зараз без підзвучки, дуже гарно чути. Обов'язково перед початком кожного концерту буде затемнення, тобто одна хвилина темноти, а потім звучатиме музика. Це така ідея, щоб можна було якось відокремити себе від зовнішнього миру і понуритися у музику. Мистецтво скрізь. Не лише території цехів та підземелля, але й доріжки між будівлями стануть арт-простором. На них розмістять скульптури. Скульптури будуть і з дерева, і з бетону, і з металу. Якщо говорити о якихось конкретних цифрах, то це більше 10 тонн бетону, кілометри арматури. Всього скульптур буде 15. Куратори проєкту кажуть, на території артзаводу «Платформа» з'явиться новий парк скульптур. Поки що в Україні такий один на пейзажній алеї. Деякі інсталяції дивуватимуть відвідувачів не лише формою і задумом. На відкритті також у нас буде створена гаряча скульптура. Це керамічна скульптура трьохметрового ідола, який буде обжигатися прямо на фестивалі. Чимало буде на фестивалі і хореографічних постановок. Також відвідувачам показуватимуть кіно, а у цехах виставлять скульптури і картини десятків сучасних митців. Кожен фестиваль різний, він відбувається на різних локаціях. По кількості учасників це менше, по качеству на порядок вище. По організації на порядок вище. Мені дуже приємно спостерігати за тим, як фестиваль розвивається. Кожного року нові локації відкриваються, нові цікаві в рамках цього фестивалю відбуваються проекти, перформанси. Ми раді повідомити, що сьогодні місто не просто волонтер фестивалю «Гогольфест», а є його партнером. Потрапити на «Гогольфест» можна лише за квитками. Їх вартість буде різною, залежно від дня. Так, на відкриття у п'ятницю вхід коштуватиме 150 гривень. Богдан Бурненко, Михайло Стігнєєв, телеканал «Київ». А от потрапити і приєднатися до активних дискусій у програмі «Столиця» можна абсолютно безкоштовно. А про що йтиметься цієї години, знає Сергій Дойко. Він, власне, зараз і готовий нам розповісти. Привіт тобі ще раз, Сергію, на кого з гостей чекаєш і яку тему взяв до обговорень. Дякую, Наталі. В нашій передачі вона традиційно підсумкова. Будемо підсумовувати день, що минає, зосереджувати увагу на тих питаннях, які ми вже починали, можливо, обговорювати, навіть ті, будемо згадувати, які вже обговорювали. І головною, знову ж таки, лінією нашої бесіди – це буде децентралізація. Децентралізація влади та розподілення ресурсів, зауважую, на користь місцевим громадам.
Це буде ключовою темою. Ну, власне, є отака заява вже від представників Комітету виборців України, що політики ведуть неоголошену війну проти реформи децентралізації. Будемо розбиратися. Нашим гостем буде Олександр Пухкал, доктор наук з державного управління, професор Національної академії державного управління при президентові України, депутат третього скликання Верховної Ради України. Тож будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію, обов'язково долучайтеся, але буквально за кілька хвилин, адже Руслан Свірін вже на старті, аби ви знали більше про події у світі спорті. Я ж на вас чекатиму за 2 години. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні київське «Динамо» розпочне виступи у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Перший суперник італійський «Наполі». Влітку неаполітанці продали у «Ювентус» свою головну зірку – Ігуаїна. Але і без нього вони залишаються сильним суперником для «Динамо». Кияни з італійськими клубами грають завжди проблемно, а тут друга команда серії «А». У чемпіонаті України господарі поки що не переконливі. Є проблеми у захисті, а саме від нього залежатиме кінцевий результат. Але підвищена мотивація у Лізі чемпіонів і підтримка вболівальників можуть зробити свою справу. Я особливо не хвилююся. Ми добре знаємо «Динамо», ця команда схильна до атакуючої гри. Це те, що може допомогти і вийти з групи. Матч покаже, хто в якому стані і хто на що здатний. Команда ж не перший рік грає в Лізі чемпіонів. Простой пример Шахтера, который играл в Харькове и полный стадион поддерживал Шахтер. И действительно футболисты показали все свои лучшие качества, шли вперед, атаковали. Тот полный стадион, который, я надеюсь, придет, он поможет нашим ребятам и не только думать об атаке, но и быть командой и в атаке, и в обороне, во всех компонентах игры. Молодіжні команди «Динамо» і «Наполі» сьогодні вже зіграли. У матчі першого туру групового турніру юнацької ліги УЄФА на стадіоні Лобановського господарі виявилися сильнішими за гостей 4-1. Перемога більш ніж переконлива, як ви бачите. Виявляється, на рівні 19-річних гравців українці переважають італійців. Дорослим є приклад для наслідування. Ребята мотивированы попадать в первую команду, стремиться и там усовершенствоваться и добывать победы с первой команды. Меня лично это очень радует. То есть нету таких, которые вот все умеют, все могут, а где-то себя не проявляют. А здесь все стараются играть на максимуме, биться за честь клуба, за имя клуба. Итальянцы не впечатлили. Я думал, команда будет посильнее, будет помощнее. То есть итальянцы всегда играют такой мощный футбол, больше играют вперед. Но это, я не знаю, может и у них какой-то был мандраж перед таким матчем. Не знаю, не сильно впечатлила команда не сильно мне. Я понял. Ну и теперь можно, как говорится, взрослым брать пример с вас, да, сегодня? Ну, будете болеть как-то или на стадион уже пойдем? Да, пойдем на стадион, будем болеть и желаем им сегодня только победы. Я думаю, что у них тоже все получится, все будет нормально. Збірна України у 6-й день паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро поповнила скарбничку бронзою Марини Литовченко у настільному тенісі. Таким чином, у медальному заліку Україна закріпилася на 3-му місці, маючи в активі 62 нагороди, з яких 22 золоті. Випереджають синьо-жовтих Велика Британія і Китай. Обігравши сьогодні в останньому 11-му турі збірну Словенії з рахунком 3,5 на півочка, чоловіча збірна України з шахів стала володарем срібних медалей Всесвітньої Олімпіади, яка завершилася у Баку. Українці набрали однакову кількість очок зі збірною Сполучених Штатів, але поступилися з золотими нагородами за додатковими показниками. Третіми стали росіяни, які в 11-му турі 3-1 перемогли Італію. А тим часом жіноча збірна України з шахів в останньому турі впевнено обіграла команду Болгарії і здобула бронзові медалі. Рахунок матчу 3-1. Справжнє свято вуличного баскетболу відбулося у Києві. На Хрещатику «Просто неба» змагалися фіналісти Кубка України і учасники відкритого турніру «Street Masters Cup». До дня проведення фіналу чемпіонату України на Хрещатику провели справжній баскетбольний парад. Юні чарівні барабанниці задавали ритм, а оптимістичний кіт Леопольд запрошував киян 17 вересня прийти підтримати у Палаці спорту у матчі кваліфікаційного турніру чемпіонату Європи збірну України. Вона гратиме зі словенцями. Серед учасників змагань були любителі, вони переважно виявляли найкращих у турнірі Street Masters Cup і професіонали.
Так у складі чемпіонок команди Motion грала збірниця України з класичного баскетболу Ольга Яцьковець, а у київській команді Team Skuf тон задавала Наталя Скорбатюк, яка виступає за збірну України з баскетболу 3x3. Цього місяця вона стала чвертьфіналісткою чемпіонату Європи. Люди пришли, поддерживают, хлопают, когда забивают. Тем более, когда ты не с Киева, не с своего города, и приходят, за тебя болеют, очень приятно. Киев нам встретил, очень хорошая погода, и он радует нас солнцем, нам очень приятно тут играть. Я думаю, что мы все-таки попадем на чемпионат світу, и мы все-таки заберем свои медали. Потому что у нас команда сильная, и нам просто потрібно больше часу для подготовки. Перш за все, хочу подякувати Федерації баскетболу України, що влаштовує такі свято баскетболу, де можна проявити свої здібності, показати свою майстерність. Що ж, на цьому поки що все. Вболіваємо за київське «Динамо» і до зустрічі у прямому ефірі за 2 години.